Близько тижня у місті мінусова температура, тож на водоймах утворилася крига. Однак рятувальники наголошують, вона нестійка. Та попри застереження, дехто все ж прямує на лід. Як правило, порибалити. Це Покровський район. Я тут зовсім поряд живу з судом. Людина льоду зазвичай тільки рибаки тут. Звичайні люди тут рідко бувають на льоду. От і сьогодні на ставках під час спільного рейду правоохоронців та рятувальників були прихильники зимової риболовлі, один з яких перевіряв товщину льоду. Рибалки є, це ж хобі таке, тут неможливо, хоч крига тонка, будуть лізти, це люди такі, нам хочеться на кригу. Я кригу перевірив завдяки пішні. Крига так виявилася досить товстою, що можна ходити, і я вийшов на лід, тому що я впевнений, що вона мене витримає. Та рятувальники застерігають, таке рішення ризиковане. Рибалкам на ставках учасники рейду нагадали про засоби убезпечення під час риболовлі на кризі. А для всіх батьків наголошують на необхідності пильного контролю за дітьми в зимовий час. Виходимо в рейди. Ми спілкуємося з населенням, попереджаємо їх про небезпеку. В цьому році у нас, на жаль, вже є трагічні випадки в селі Криворізького району Чкалово. Потонули дві дитини 2013 і 2017 років народження. Їх батьки самостійно витягли тіла дітей з водойми, і для нас це також дуже трагічна новина. Ми хочемо застерегти населення, щоб в жодному разі не відпускали дітей на відпочинок біля водойми. Кожного дня патрульна поліція проводить дані заходи. Ми виїжджаємо на водоймища, не спільно з ДСНС, але як сьогодні, але самі самостійно проводимо. І так само плануємо зробити, ще коли буде крига, з ДСНС кожного дня виїжджати на рейди для того, щоб попередити саме випадки, які трапляються останнім часом. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.